Так. Сьогодні ламаємо Віженера. Ну, насправді це все ваш другий комп'ютерний практикум і дехто з вас вже його зробив. Але питання не в тому, як ламати Віженера, а в тому, чому це працює. Я спробую пояснити, чому це працює. От. Як це виводиться, як Фрідман до цього всього здогадався. Так, перше, що нам знадобиться, малесенький факт, який жодного відношення до криптографії не має. От. А хто у вас мав якесь там олімпіадне минуле, то він його може навіть знати. Звана трансневідність. Отже, є у вас два набори чисел. А1, А2, АН і є B1, B2, BN. Є ті ж самі набори, але вони відсортовані у порядку спадання. Тобто є А1, А2, АН і є B1, Б2, БН. Значить, ще раз. А великі це А маленькі, лише відсортовані. Так? Б великі це Б маленькі, також лише відсортовані. От. І тоді має місце ось така нерівність. Значить, якщо взяти і перемножити великі А на великі Б, це завжди буде більше, ніж якщо взяти і перемножити маленькі А на маленькі Б. А це буде, в свою чергу, більше. Якщо взяти і перемножити великі А на великі Б, але у зворотньому порядку. Отут я з індексами почну вважати. Здається, буде R плюс 1 мінус 1. Так? І дорівнює 1, Б дорівнює R. Так, і дорівнює... Так, да, ось так. От. Хто знає трансневідність? У мене питання. А велике, а другий, і так далі, це просто відсортований да. Та посудовий. Саме так. А велике це відсортований. Так, одна людина знає. Вже не того. Півтори людини знає. Добре. Ну, я можу довести, звісно. Але не дуже хочеться. Сортування вставками, пам'ятаєте? Воно доводиться сортуванням вставками. Тобто спочатку, ну, воно доводиться, ну, це не індукція, мабуть. Тобто спочатку розглядаємо випадок, коли n дорівнює 2. Тобто якщо у вас А1 більше за А2, а Б1 більше за Б2, то маємо, що А1, Б1 плюс А2, Б2 більше або дорівнює А1, Б2 плюс А2, Б1. Ну, власне, ось це виходить ось ця ліва частина, так? А ось це виходить ось ця права частина. От. Чому це справедливо? Ну, якщо перенести все в один бік, то ви одержите, що то буде А1 мінус А2 на Б1 мінус Б2 більше або дорівнює 0. Ну, а оскільки А1 більше за А2, а Б1 більше за Б2, то це справедлива нерівність. Так? От. А далі, якщо у вас вже не два числа, а n чисел, берете ось ці дві суми, так? Значить, тут ці доданки вишукуєте у порядку спадання а в а. Так? Тоді у вас а маленьке можна поміняти на а велике. Сума від того, що ви доданки переставили місцями, не змінюється. Так? А потім починаєте b сортувати вставками. Так? Знаходите ці вставки. Сортування вибора. Знаходити найбільше Б і ставити його на перше місце. Так? Ну тоді ви від такої ситуації перейшли до такої ситуації. У вас сума лише збільшилась. Потім знаходите друге за величиною Б, ставите його на друге місце. І знову ви від такої ситуації перейшли до такої ситуації.
Хто не зрозумів, вдома посидіть і доведіть. Ну, це дійсно цікава штука. От. Поки що не зрозуміло, навіщо воно нам, але з неї є наслідок. Якщо у вас А1, А2, АН, ну, якісь довільні числа, знов таки так, і Пі – це перестановка на множині 1, 2, N, тобто на множині усіх індексів, які є, то сума і від 0 до N АІ у квадраті більше або дорівнює суму і від 1 до n, а і те помножене на а з індексом і від i. Чому це так? Ну, тому що якщо розглянути два набори чисел, числа а і числа а, то в цій сумі вони синхронно відсортовані. Найбільше А множиться на найбільше А, да? Друге множиться на друге, тому що воно однакові, так? А тут це ті ж самі набори, але другий набір переставлений якимось чином. Тобто ми втратили його відсортованість. Ну і відповідно, ось ця частина це буде ось ця, де Б це переставлені А. А ось ця це буде ось ця. Тому що тут завжди можна доданки переставити таким чином, щоб воно було за зростання. От. Ням? Ням. Добре. Так. Тоді що нам потрібно далі? Так, ви ж ентропії тільки сьогодні почали, так? Для того, що... Ну, тоді... Ну, насправді нам навіть не ентропія потрібна, а моделі відкритих текстів. Про це буде мій наступний шматочок, який наступного тижня буду записувати, чи через тиждень. От. Ну, поки що, скажімо так. Ми будемо працювати у так званій моделі М1. Ми вважаємо, що всі наші літери наших текстів, вони незалежні. Але їх розподіл нерівний, ймовірний, і це розподіл нам відомо. Тобто літери у мові незалежні. Але нерівної мови. І позначимо P з індексом А, це імовірність появи літери А у мові. А це не А, яка перша літера алфавіту, а довільна літера алфавіту, так? От. Якби всі імовірності були однакові, це була б модель М0, і це був би просто білий шум. Ну, а з'являються рівноімовірні символи незалежно одне від одного. Так, це просто випадкова послідовність. От. Але ми знаємо, що літери у мові не рівноімовірні. Так? Тобто ми першу модель, да, ускладнену для нашого тексту, створюємо. І от виявляється, що для того, щоб зламати віженера, цього достатньо. Просто треба знати, що у мові літери не рівноімовірні. Ми нехтуємо усіми зв'язками між сусідніми літерами, скажімо. Так? От. От. Так, тепер, що нам ще треба? Ще два значення. Якщо x – це якийсь текст довжини n, і ми позначимо n з індексом a від x, це кількість літери А у заданому тексті. От. А літерою ню від х
частота літери А у тексті, тобто це буде відношення кількості появи літери А до загальної кількості символів у тексті. Ну і в певному сенсі можна казати, що якщо у вас n зростає до нескінченності, то частота буде прямувати до ймовірності PA, так? Чому лише в певному сенсі? Тому що, ну, і все ж це взагалі довільні, так? Але якщо, скажімо, розглянути усі тексти довжини n, обчислити усереднене значення частоти, це буде число, яке не залежить від конкретного x. От воно, якщо спрямувати n до нескінченності, то воно буде прямувати до p від a. Ну і, власне, цю властивість використовують для того, щоб оцінювати ймовірності літер у мові. Ми ж насправді не знаємо, який там справжній розподіл, тому що в нас мова — це динамічний об'єкт. Вона завжди змінюється. Ну так, береться там корпус літератури певної мови, так? Тобто усі тексти, які були написані цією мовою за певний проміжок часу. От, і для них обчислюється частоти усіх символів. Ну, оскільки корпус — це велика штука, то й частоти вони будуть від істинних значень ймовірності відрізнятися дуже незначним чином. Тобто їх беруть як основу. Це у вас було завдання першого. По практикам, а там ви повинні знайти ці ймовірності, а насправді ви шукали частоти, так? Для певних текстів. Ну, сподіваюсь, це були великі тексти. Так. От, і тепер дві задачі, які нам необхідні. Значить, задача 1. От розглядаємо мову як текст нескінченної довжини. Так? Тобто це все, що в вашій мові можна сказати, от записується в один єдиний рядочок. І обирається навмання дві літери нашої мови. От з цього тексту. Яка ймовірність, що вони співпали? Ну, можна чи? Можна. Яка ймовірність, що дві випадкові літери співпадуть? Ну, нехай у нас буде x1, x2. Це ось ці дві випадкові літери. Так? Вас питають, яка ймовірність, що X1 співпадає з X2. Спочатку обираємо, що це буде за літерами. Ще, ще раз, у нас літери генеруються незалежно одна від одної. У нас модель така, так? То можна просто за формули повної ймовірності розкрити, скажімо, за змінною X1, так? Треба пробігтись по усіх літерах вашої мови. Так? Взяти ймовірність, що x1 дорівнює a, а тут ймовірність, що x2, ну, так само дорівнює a, за умови, що x1 дорівнює a, але вони незалежні, тому ця умова зникає. Так? Ну, а це ми знаємо, це p з індексом a. І це ми знаємо, це p з індексом a. Згодні? А що таке індекс r? Це одиниця, це двійка? Ні. Ну, probability. Ну, я. Ну, я останнім часом ймовірності ось так позначаю. Пр і у фігурних дужках, тому що там події. А події, як ми пам'ятаємо, це підмножок. От. Відповідно, ця ймовірність буде дорівнювати ось такі величині. І ця величина має спеціальну назву, називається індекс відповідності або індекс збігу для мови. От англійською це буде
index of coincidence. І от вдалого перекладу терміну coincidence українською нема, тому у нас буде індекс відповідності. Там індекс M? Індекс M? Так, ну мова. Так. Якщо треба розрізняти мови, то там буде індекси відповідно. Українська, англійська, французька, тесна. От. Чому я використовую термін індекс відповідності? Тому що для кожної мови це число можна обчислити, і воно певним чином буде унікальне. Ну, з урахуванням господи, погрешності там. Похибки. Да, з урахуванням похибки обчислень. От. Але ну, значення насправді відрізняються суттєво. Тобто, якщо взяти російська мова, ну і насправді для української майже так само. Там значення індексу приблизно дорівнює 0,0553. Для російської давно обраховано, для української не так давно, і там треба насправді перевіряти, що вони там рахували, тому що мені здається, що тексти були замалі. Тобто відмінності можуть бути, але вони будуть в якихось там, ну, третьому знаку після кома. От. А скажімо, для англійської значення індексу 0,66. Сам Фрідман обчислював, було 6,67. Потім переобчислювали, там одержували 6,4,4, тобто ну, трохи інше значення. Ну, от. Я беру таке, тому що знає, тут 0,055, тут 0,066, ну, дуже так легко запам'ятовувати. От. Але ну, тут відмінність між мовами вона очевидна. Так? У нас навіть абетки різні, кількість літер у абетці різна. От. Але беремо французьку мову. Виявляється, що там індекс відповідності, зараз вам точно скажу, щоб не обманювати, 0,0778. Це. А у нас індекс відповідності тільки для першої моделі, тобто от вводиться? Ну, для усіх інших моделей також можна, тому що він обчислюється лише для ймовірностей, так? Але для інших моделей, якщо тут з'являється умова, ну її не можна так просто нехтувати. Тобто, якщо в тебе дві сусідні літери, дві несусідні літери, це будуть різні випадки з різними ймовірностями. Для різних моделей будуть різні значення? Ну, індекс вводиться саме для моделі М1. От. Так. Так от, дивіться, ну, мови-то ну, споріднені насправді, так? Однакова абетка. А різниця, бачите, ну, на один відсоток майже. Ось. Це суттєва різниця. Це... Ну і от далі те, що я вчора знайшов. Для іспанської, італійської, навіть для німецької мови, яка суттєво ближче до англійської, ніж до французької, там індекси відповідності вони от 0,07 і далі щось. Там від 7,3 до 7,8. От. А англійська, тим не менш, от бачите, вона суттєво менша. Якщо взяти мову хінді, ну, знов таки, обрахунки велись для санскрита і усіх мов, які побудовані на системі писемності санскрита, я лише для хінді виписав. Значить, там маємо індекс відповідності 0,0418. Тобто він суттєво менший. Ну, там в першу чергу через те, що алфавіт санскриту він великий і він використовує лігатури. Тобто там певні символи зливаються в новий символ, який позначає одразу дві або три звука. Ось. Ну, от якось так. А якщо, скажімо, взяти японську,
От для оригіналу японської мови я не знайшов даних, тому що ну там. Там насправді слогове письмо, там 1500 кореневих іерогліфів є, так? От. І дві абетки окремо для префіксів і суфіксів. От. А от якщо взяти романізацію. Тобто японські слова записані англійськими літерами, так? І там індекс відповідності буде щось на кшталт 008, от далі не пам'ятаю, 819. От. Тому що у романізованій японській мові там три літери взагалі не використовуються. Ну, літера L, літера Q, літера X, жодних звуків японське не позначають. А по-друге, сама структура мови, ну там же ж кожна друга літера – це голосна. А половину всіх голосних – це «у». Тому що там «у» використовується за помовченням, якщо нема взагалі жодного іншого звуку. От. Відповідно, там настільки нерівноймовірний розподіл виходить, що цей індекс відповідності він підскакує ще більше. От. Ну і бачите, можна просто будувати дуже простий детектор, який вам текст іде на вході, англійською чи японською. Так? Якщо літери однакові, ви обчислюєте індекс відповідності просто по частотах, які є. І от, бачите, можна одразу сказати, англійська чи японська. Трохи складніше будувати там розпізнавач іспанської від італьянської, тому що там дуже близькі мови, і от статистичні залежності там дуже схожі. Там вже треба будувати дуже точний розпізнавач. Google переводчик Bitten сам прийде. Ну, нащо ж ви такі ледащі? Невже не цікаво, як він це робить? От. Коли був у всіх нормальний штатний курс по розпізнаванню образів, то там це була перша лапка. От. Відрізнити іспанську від італьянської, так? Сиди і буди собі статистичний розпізнавач. Так. Добре. З мовами розібрались, так? Значить, давайте ще окремо напишемо. Якщо беремо білий шум, так? Тобто, якщо беремо всі імовірності всіх літер однакові. Чому дорівнює тоді індекс відповідності? Ну, максимум. Чого ж одиничка? У вас всі ймовірності дорівнюють 1 поділене на m, де m – це кількість літер в алфавіті, так? Ну так, то тут буде одиниця на m квадрат, а так m разів. Так? Буде завжди одиниця на m, де m – знов таки потужність алфавіту. Ну і для російської мови буде 0,3, так? У нас 32 літери. Для англійської ну, буде трохи більше, тому що 1,26. 318, здається. А, ні, більше. Ну, я думаю, ви самі здатні в калькуляторі один поділити на 26 і подивитися, що буде, так? Тут 385. От. Нам навіщо білий шум потрібен? Тому що це зазвичай буде в нас альтернатива, так? Нам потрібно буде шукати змістовні тексти, а альтернативами будуть тексти, на які фактично білий шум. Відповідно, нам треба знати параметри не лише нашої мови, а й білого шуму. Добре, що вони дуже прості. Ням? Ну, тоді можна перейти до другої задачі. Задача номер 2. Розглянемо певний текст, згенерований в нашій моделі. Беремо в ньому навмання дві різні літери. Це важливо. Так. Обчислюємо ймовірність, що ось ці навмання дві різні обрані літери будуть співпадати. От. Ну, тут очевидно, що відповідь буде залежати від самого тексту.
Тобто у вас ітогова відповідь повинна бути формула, яка залежить від X. Так? От. Ну, добре. Якщо у вас текст X довжини N велика, скільки способів обрати в ньому випадкову пару літер? Це є N велика. Так. Ну, от давайте я скажу, що X це буде в мене X1, X2, X, N велика. Так. І ми обчислюємо імовірність індуковану двома номерами I і J того, що XI так співпадає з XI. Ну, добре. Чи це буде виборка з розрадом? Ні, без. Тому що різні літери. Я це, здається, двічі чи тричі наголосив. Тобто, якщо ти обрав третю літеру, то друга літера будь-яка, окрім третьої. От. Тут ще треба домальовувати, да, чи і не дорівнює. Так, ну, відповідно, у нас буде вибірка без повернень. Обираємо дві літери з А. Так. Добре. Як тепер зробити, щоб це були дві однакові літери? То звідки ти будеш їх обирати? З всіх сум на 5. Так, ну по-перше, знову таки, розбиваємо по усіх літерах, які в нас є. Так. А тепер вам потрібно обрати пару однакових літер, причому це не просто літера, а літера А. Скільки способів це зробити? Якісь літер А. І треба обрати дві. Беремо, скільки у вас взагалі літер А у тексті. Так. Треба обрати дві. І проганяємо по усіх можливих літерах А, які в нас є. Тобто А береться по усьому алфавіту. От. Ну і тепер, якщо замість це підставити його вираз, ну це подва, ну це ж відомо, чому воно дорівнює, так? То там двійки скоротяться. Залишиться ось така сума. У усіх наших А. Чисельнику буде кількість літери А від X на кількість літери А від X мінус 1. А в знаменнику буде просто загальна кількість так, на N мінус 1. Так от, ось ця величина позначається як I від X і зветься індексом відповідності тексту X. Пробігаєшся один раз, обчислюєш усі, ну, не частоти, а кількості, так? От. Обчислила усі кількості, можеш обчислити одразу індекс. Так. Ну, що можна сказати? Ну, ви бачите, що тут є na на n, ну, це частота, так? Якщо n прямує до нескінченності, то частота в певному сенсі прямує до p від a, так? Тут на мінус 1 на n мінус 1. Ну, якщо n велике і n велике, то ці мінус 1 можна ними знехтувати, то буде знову частота, яка в нескінченності прямує, в певному сенсі прямує до імовірності. Так? Тобто цей вираз, якщо n прямує до нескінченності, в певному сенсі прямує до суми квадратів імовірності літер, тобто до індексу відповідності мови. Так? От. Але Фрідман був математиком, його це в певному сенсі не задовольняє. Тун-тун-тун-тун-тун.
Теорема. Якщо розглядати величину і від x як функцію, так, на випадкову величину, розподіл якої індукований розподілом x. Тобто x обереться в межах даної моделі, а і це буде певна функція від x. Тоді математичне очікування по усіх таких текстах для індексу буде точнісінько дорівнювати ось такому. І відповідно буде співпадати з індексом відповідності мови. А дисперсія, ну я можу, звісно, виписати. Давайте, щоб ви злякались. Так, тут буде 4 на n мінус 2 поділене на n на n мінус 1 на суму pa в кубі плюс 2 поділене на n мінус 1 на суму pa в квадраті і мінус 2 2n мінус 3 поділене на n мінус 1 на суму pa в квадраті і знову в квадраті. От. І я сподіваюся, що я ніде не помилився, тому що, скажімо, у конспекті лекції там у цій формулі помилка. От. Це ми перераховували з 43-ї групи. Насправді, не так важливо, чому дорівнює дисперсія, як важливо те, що якщо n прямує до нескінченності, до чого вона прямує? Ноль. Так. От. Тобто, чим довші тексти ви обираєте, тим менше відрізняються індекси відповідності ваших текстів від математичного очікування. То це буде оцінкою в певному сенсі. А там 4 на n мінус i, правильно? N мінус 2. Просто я не розумію, при чому здесь i? Це 2. А, все, все. Ну я нагадую. А внизу 1, правильно? Так. А завжди n на n мінус 1. Так, ну що? Що у нас? Який перерив? Це вигадки, їх не існує. Так, значить, математичне очікування зараз виведу, а дисперсію в якості домашнього завдання. Дивіться. Оберемо ось цю формулу, підставляємо математичне очікування. Що ми пам'ятаємо про математичне очікування? Середня. Ну, сума, косинус. Ну. А властивості які? У нас на третій ярмарку, що все знає. Ну, константа. В першу чергу це лінійний оператор. Тому математичне очікування від суми дорівнює сумі математичних очікувань. Так? І всі константи можна виносити з нього. Тому математичні очікування індексу це n на n мінус 1 просто виноситься за суму. Це константа. Так. У вас всі x мають однакову довжину. Тут буде сума по усіх a. А тут буде математичне очікування величини n в квадраті мінус математичне очікування величини n a від x. Звернемо? Добре. Тепер подивимось на величину nA від x. Який вона має розподіл? Який розподіл має кількість літери A у тексті довжини n великої? Ні. Нормально. Ні. А можна не гадати, а подумати. А може ще раз вопрос? Ще раз.
Ще раз, модель М1, літери генеруються незалежно одна від одної, імовірності відомі. Вони фіксовані і константні. Так? Ви генеруєте N великі літер, і деякі з них виявляються літерами А. Звісно, що тут біноміальний розподіл з параметрами N велике, тому що це кількість літер в вашому тексті. І А — це кількість появ літер, ну, вибачте, ймовірність появи літери А. Тобто це успішний експеримент в даному сенсі. От. Ну, чудово, тому чому дорівнює без цим вираз? N тепер А. Математичні очікування біноміального розподілу, я сподіваюся, всі пам'ятають. А не то дурчик вижене. Добре, тепер з цим треба розібратися. Ну, по-хорошому, треба записати це суму, там буде сума k квадрат, на це з n по k, на p в степені k, на 1 мінус p в степені мінус k. Це все довго і... Я не хочу. Тому я просто згадаю, як дисперсія обчислюється. Тобто, ось це вираз. Так що я хочу обчислити дисперсію NA. Ну, це буде матоочікування квадрату NA мінус квадрат матоочікування. Так. Тому математичні очікування NA в квадраті. Це буде дисперсія NA. І плюс математичне очікування NA в квадраті. Але ж я пам'ятаю, чому дорівнює дисперсія біноміального розподілу. Мене ж Дорчик не вижив. Це буде n pa на одиниці мінус pa, а тут буде n квадрат pa в квадраті. Згодні? От. Відповідно, тепер треба підставити сюди і подивитися, що вийде. Маємо оцю константу n на n мінус 1. Так? Далі. Сума по усіх а. І що ми тут маємо? nPA мінус nPA в квадраті. Це я тут дужечки розкрив. Так? Плюс n квадрат pa в квадраті. І мінус ось це. Мінус n по a. Ну, ось це чудовим чином скорочується. Згодні? Тут, бачите, буде n квадрат мінус n помножено на pa в квадраті. N квадрат мінус n виноситься за дужечки. n на n мінус 1, а тут сума pa в квадраті, ну, а це, власне, одне й те саме. Це в нас скорочується так, що залишається лише сума квадратів n мінус 1. Ну і все, і бачимо, що воно не залежить від довжини. Відповідно, якщо ви будете прямувати n до нескінченності, ну, константа є константа. Ви будете також прямувати до самої себе на нескінченності. Да? Чи є практичність цього висновок? Якщо ви берете якийсь достатньо великий текст вашою мовою, то ось цей розрахунковий індекс відповідності для даного тексту повинен приблизно дорівнювати вашому індексу відповідності для мови. Тобто він може відрізнятись, але знов таки, дисперсія до нуля прямує. Тому він не може відрізнятися суттєво. І чим довший текст, тим менш суттєво він буде відрізнятися. Тут бачите, вона себе веде як одиниця на n. Це дисперсія. То воно все вужче і вужче коридор дає. От. Тоді
Хочете перерву? Так. Цю не вибирати. Давай, давай, перерву. Саме час зробити перерву.